А наступні герої, схоже, переплутали реальність із комп'ютерною грою. На Київщині двоє молодиків наводили жах на приватні будинки, вдиралися, забирали усе цінне і тікали. Навіть нахабно влізли на приватне підприємство і забрали звідти сейф, як на дикому заході якомусь, їй-богу. А на справу вони ходили наче на розвагу, вдягались у спеціальну форму та брали зброю для гри у пейнтбол, ту, що насправді стріляє фарбою. Кадри, наче з якогось гостросюжетного кіно, за рогом ховається молодик із рушницею, а його спільник розпилює замок. Серед ночі ці двоє негідників дерлися на територію приватного підприємства. А тут ремонт машин, машини ремонтують, шиномонтаж. Ну, здають в оренду там це саме гаражі свої, там кавуни привозять, цибулю. Операцію продумали до дрібниць, забули лише про камери. Вони від початку і до кінця зафіксували зухвале вторгнення. На територію підприємства злодії залізли через паркан і точно знали, що шукали. Зірвали замки в пункті прийому металу і спокійно собі забрали сейф із грошима. У них була лише одна перешкода, але нахаби знали, що чоловік сидить у сторожці. Тихцем туди підкралися і зачинили його всередині. А потім за допомогою болгарки проникли до складу. Всі тут ось був, увірвали, дивився. Юрій був удома, коли його з ліжка підірвали охоронці. Чоловік працює на фірмі завгоспом. Я прийшов сюди, це було десь близько пів-п'ятої ранку. Тут все було нормально, одне єдине, що не було сейфа. Ну, кажуть, 32 тисячі гривень. Ну, так. Вже у полі злодії розламали сейф і забрали звідти всю виручку. А співробітники підприємства разом взялися ретельно передивлятися відео. І, о диво, впізнали в одному з крадіїв свого колишнього колегу Артема. Це той, що бігав із рушницею. Вона виявилася пейнтбольною. Хлопець працював баристою у тутешній кав'ярні. Втім, кар'єра тривала недовго. Його вигнали за системне зникнення грошей із каси. Але всі знали, що Артем шульга. Тому, коли побачили на кадрах, як нападник тримає зброю лівою рукою, сумнівів не лишилося. Були проведені невідкладні обшуки, завдяки яким ми встановили, що вказані особи, окрім цієї крадіжки, причетні до раніше скоєної крадіжки. Зокрема, ми знайшли дуже багато електроінструменту, який, ми думаємо, був викрадений на дачах і приватних будівлях громадян. Напад на підприємство – це лише квиточки. У дуету злодіїв дуже довгий послужний список. Молодики практично не гребували нічим. Приміром, у селі Велика Снітинка хлопці обібрали ось цей місцевий магазин. Влізли серед ночі і винесли добра на 60 тисяч гривень. Мікрохвильовку, кавоварку, продукти та готівку. Вони вистрілили, і що ми бачили, що з відеокамер чимось вдарили в двері. Отак от. Вони всі були в банданах. Все, облич не було видно, тільки статура. Худорляві. Побували молодики і на цій заправці хотіли пробратися до каси, але охоронець увімкнув світло і нападники дреманули геть. Спробували підламати двері якимось металевим предметом, чим не було видно. Все, напарник мій встав, запалив світло. І вони, я так зрозумів, що вони цього не чекали, вони думали, що тут немає нікого. Тобто думали так, відкриємо двері, там чимось поживемося чи не поживемося. Злодіями зі стажем виявилися двоє друзів. 21-річний молодик та на рік старший товариш зізналися, чим заробляли на життя. Перед нападом на підприємство вони здавали сюди метал. Тоді-то й запримітили сейф. За допомогою акумуляторної болгарки відкрили замок та забрали сейф, після чого скрилися. Пістолет пейнтбольний чий? Орендований. Сейф де діли? Заховали. Упізнали зухвальців на ще одній заправці на околиці Фастова. Тож яскравих подвигів невловимого дуету може бути більше, поки суд відправив обох злодіїв під домашній арешт, а за скоєне їм світить до 6 років тюрми.